Вітаю, новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. 185 випадків захворювання на ротавірус зафіксували на Хмельниччині від початку року. На один день державних службовців Славутської мерії на робочих місцях змінили школярі. День українського скаута відбувся у Хмельницькому. 385 випадків захворювання на ротавірус зафіксували на Хмельниччині від початку року. Про це каже заступник головного лікаря Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, це явище сезонне, та кількість хворих цього року вдвічі більше за аналогічний період 2018 року. Більше розповість Тетяна Ворожцова у випуску новин о 20:30. 3117 хворих на кір зареєстровано на Хмельниччині від початку року. Такі дані станом на 10 квітня. Про це повідомила завідуюча відділення Організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. За її словами, щотижня у центрі реєструють близько 200 випадків захворюваності на кір серед подолян. Серед захворілих у нас все-таки більше хворіють дорослі, їх 52%. Якщо говорити про дітей, то найбільше хворіють діти в категорії від 4 до 9 років. Якщо говорити про дорослих, то у нас хворіють в основному люди молоді, віком 18 до 30 років, в основному студентство. Спеціальна операція для захисту населення від кору стартує в Хмельницькій області. Це додаткові заходи посиленої імунізації. Заступник директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Косовська каже, комісія розробила календарний план проведення щеплень населення. До 23 числа ми якраз вивчаємо кількість вакцинованих дітей дошкільного віку, загальної, середньої, професійної, вищої освіти. Скільки вакцин вони отримали? Одну чи дві вакцини вони отримали. І зараз узагальнені списки такі по закладах будуть у нас і в центрах первинної медико-санітарної підготовки. Тому у загальненні списки будемо бачити кількість закладів, де потрібно, щоб був виїзд бригад, або окремі особи, які можна вакцинувати їх у закладах охорони здоров'я. За планом, щеплення від кору мають зробити школярам до літніх канікул. Про це повідомила заступник начальника управління Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Валентина Блажиєвська. За її словами, в області функціонує 680 закладів середньої загальної освіти та 780 дошкільної освіти. Лікар – середній медичний працівник, який буде працювати безпосередньо у школі. Акцент йде на такі моменти. Перше – обов'язкова згода батьків. Вони мають то розуміти. Другий акцент – дитина може бути щеплена і не обов'язково в закладі освіти. Тобто ми почнемо працювати в закладах освіти після 13 травня. До 13 травня, після 24 травня це можна отримати, це щеплення, і в закладі охорони здоров'я. Чи вмикати опалення у зв'язку із зниженням температури у Хмельницькій області вирішуватимуть органи місцевого самоврядування. Про це заявив начальник управління житлово-комунального господарства області Сергій Дашковський. За його словами, опалення у житловому фонді області вимкнули згідно з графіком всюди, окрім соціальної сфери – садочках, школах та лікарнях. Для жителів Хмельницького опалення планують відновити сьогодні. Про це каже заступник міського голови Анатолій Нестерук. За його словами, зараз продовжують опалюватись освітні та медичні установи. Заступник директора Департаменту освіти та науки міста Світлана Губай каже, в усіх закладах дошкільної та загально-середньої освіти міста опалення не вимикали. На 7 виборчих округах Хмельницької області сформовані усі дільничні виборчі комісії станом на 16 квітня. Про це повідомив голова обласного осередку громадської організації Комітет виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, проблем під час формування комітетів не було. Проте уточнив, деякі дільничні комісії доформовували окружні через нестачу осіб від кандидатів. Один раз у рік на один день державних службовців Славутської мерії на робочих місцях заміняють школярі. Вони проводять наради, приймають з особистих питань громадян та розв'язують проблеми. Цей день зветься Днем молодіжного самоврядування. Світлана Поробок розповість більше.
У кріслі міського голови Славути Василя Сидора 16-річний Дмитро Палій, учень 10 класу першої школи. Сьогодні він мер. Дмитро Миколайович, чи зручно вам у кріслі мера? Ну так, зручно, безперечно, крісло мера не може бути незручним. 36 старшокласників сьогодні замінили 36 держслужбовців. Зараз вони презентують свої проекти з покращення благоустрою міста. Оксана Карплюк, учениця 6-ї школи, запропонувала збудувати і обладнати в Славуті парк, де можна кататися на велосипедах та скейтах. Мої молодші сестрички, вони люблять велосипеди і мені кажуть: «Оксан, а куди мені вийти, а де мені покататися? У моєму дворі?» І все. А це один із 8 розроблених школярами брендів Славути. Співавторка одного із них – десятикласниця Христина Ткачук. У свій бренд ми вклали думку про те, що Славута є місто природи, місто комфорту, інновацій, здорового життя. І тому бренд получився яскравий. Школярі, учасники молодіжного самоврядування, сьогодні презентували 6 проєктів. Славутський міський голова Василь Сидор повідомив, цього року з бюджету міста надали 300 тисяч гривень на втілення молодіжних проєктів. Нам дуже важливо, як діти мислять, як би вони бачили використання коштів. Це не тільки є можливість осмислення, що таке гроші, як їх використовувати, але нам важливо їх залучити до суспільних питань, до проблем громади, міста. Да? Не обмежитись там площадку, там якусь лавочку поставити. Да? Хоча це теж важливо. Але ми хочемо використати потенціал їхнього мислення, ми хочемо використати їх батьків, вчителів, і народиться якийсь цікавий суперпроект в масштабах України, який можна буде реалізувати. От на це ми розраховуємо. А це прийом громадян двома мерами Славути – Василем Сидором і Дмитром Палієм. Вона не приписана, вона документів ніяких немає. Дмитро Палій, якого дорадча молодіжна рада Славути вибрала з 2 кандидатів бути міським головою, каже, посада відповідальна. Попри всі труднощі, ця робота приносить велику користь, і ось це дає стимул, дає наснаги працювати далі, вирішувати різноманітні питання. На сьогодні ми тільки зібрали звернення громадян, письмові, усні, відвідали кілька об'єктів, це дитячі садки та інші центри освіти, де, власне, перевіряли, як проходить сама діяльність, сама робота і чи виконують усі свої обов'язки. Усі 36 школярів, які сьогодні заміняли 36 управлінців, отримали від них сертифікати про набутий досвід. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр. День українського скаута відбувся у Хмельницькому. Приурочили його до 107-ї річниці організації «Пласт». Захід відбувся у бібліотеці імені Тараса Шевченка, де учасники ознайомились із історією українського пласту. Більше розповість Андрій Гуменний. Євген Вараниця вступив до організації «Пласт» більше 3 років тому. Хлопець каже, організація познайомилася з багатьма людьми. Я, наприклад, маю друзів не тільки зі всієї України, завдяки різним таборам, заходам та акціям, та й зі всього світу, тому що кожних 5 років проводиться ювілейна міжкрайова пластова зустріч, куди з'їжджаються пластуни з усього світу. Богдан Чоловський – учасник скаутського табору «Пласт». Каже, тут набув навичок, які знадобляться йому у майбутньому. Починаючи від того, як засунути нитку в голку, закінчуючи вмінням кататися на конях, авіабудування і військова справа. «Пласт» – це національна скаутська організація України, яка сприяє всебічному патріотичному вихованню та самовихованню української молоді, розповідає голова Хмельницького осередку організації «Пласт» Олександр Пруцун. 107 років тому була заснована наша організація, і, власне, ми так своєрідний день народження вирішили в Хмельницькому відсвяткувати. Нашим основним завданням є плекання української культури, створення, власне, лідерів в суспільстві. Щоб увійти до організації, потрібно заповнити анкету на офіційній сторінці організації та дотриматися цінностей пласту. Вікових обмежень немає, розповідає Олександр Пуцун. Пластуном може бути кожен, в принципі, як і молода мама, так і вчена людина. Тобто головне сповідувати наші цінності. Зустрічі хмельницьких скаутів пласту відбуваються кожного тижня в бібліотеці імені Тараса Шевченка. Андрій Гуменний, Анна Часановська, новини Поділля-Центр. Тренінг сучасного ораторського мистецтва відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомила голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, в рамках тренінгу навчатимуть молодь комунікувати, будувати конструктивні діалоги, брати участь у дебатах і розвивати комунікативні та лідерські здібності.
Безпосередньо під час самого тренінгу, який відбудеться 24 квітня о 18:00 в обласному літературному музеї, ми будемо проводити дуже багато практичних вправ, під час яких наші учасники будуть навчатися комунікувати, керувати своїм голосом, вивчати, якими мають бути правильні жести, міміка, артикуляція, якісь основи самопрезентації. Тобто все для того, щоб розвинути саме свої комунікативні навички. Перекладацька резиденція «Транслаторіум», яка вперше відбудеться у Хмельницькому, розпочнеться 19 квітня. Протягом тижня учасники разом перекладатимуть сучасну британську п'єсу, розповідає прес-секретарка у «Транслаторіум» Анастасія Олексюк. Каже, проект куруватиме перекладацька група «Вербація». Взагалі було відібрано 4 учасниці з Києва, Львова та Чернівців. Відбирали учасників за допомогою онлайн-опитування, Google-форму. Будь-який охочий перекладач заповнював та віддавав відповіді на запитання. І вже потім куратори відібрали 4 учасників. Діятиме з 19 по 25 квітня. Протягом 7 днів учасниці перекладатимуть п'єсу британської драматургині Ніколи Маккартні. П'єса називається «Дім». Анастасія Олексюк додає, після завершення резиденції 25 квітня готовий переклад читатимуть у театрі імені Михайла Старицького. 25 квітня в театрі імені Старицького відбудеться читання готової перекладеної п'єси, і туди вже може прийти будь-який охочий поспілкуватися як з кураторами проекту, так і з самими учасниками. Завтра, 17 квітня, на Хмельниччині прогнозується дощова погода, вночі можливий сніг. Про це повідомляє завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. Малорухомий атмосферний фронт зумовить на Хмельниччині дощову погоду, вночі можливий мокрий сніг, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі по області 1-6, в обласному центрі 2-4 градуси вище нуля, в день по області 7-12, в обласному центрі 9-11 градусів тепла. За словами Люсі Ковалишиної, протягом наступних 3 днів опади на території області малоймовірні. Опади малоймовірні, температура повітря вночі суттєво не зміниться, 19-20 є ймовірність заморозку на поверхні ґрунту до 0,5 градусів морозу, денна дещо підвищиться. А 21 квітня прогнозуємо вночі невеликий дощ, в день до помірного, і температура вночі 2-7 в межах, а денна підвищиться до 11-16 градусів вище нуля. Весняне тепло, за довгостроковим прогнозом Українського гідрометеорологічного центру, очікується в кінці квітня, після Великодніх свят, додає Люся Ковалишина. Хмельницька спортсменка Альона Вересняк посіла 2-е місце на чемпіонаті Європи з кіокушинкай карате у ваговій категорії до 50 кг. Чемпіонат відбувався 2 дні поспіль у литовському місті Вільнюс. Про це повідомив тренер спортсменки Іван Шимків. За його словами, Альона Вересняк у фінальному поєдинку поступилась місцем литовці Еріці Забуртович, яка посіла 1-у сходинку. Хмельницький спортсмен Олександр Тимець цього разу залишився без нагороди. Нагадаю, минулого року Альона Вересняк уп'яте стала абсолютною чемпіонкою України та здобула титул чемпіонки Європи з кіокушинкай карате. Нині хмельницькі спортсмени готуються до чемпіонату світу, який відбудеться в Японії у червні. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 20:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!